Вітаю глядачів. Мене попросили зняти відео, як робити замовлення в магазині радіатор. У мене спеціальної програми для запису з екрану нема, тому я попробую своєї камери зняти, не знаю, як воно вийде. Ну, давайте попробуємо. Перш за все, треба в магазині зареєструватися на цьому сайті. Тут вгорі є такий пунктик. Зараз попробую, може побачить хтось. Побачить ось тут, де моя мишка тут. Тут є пункт реєстрація. Натискаємо його, заходимо. Відкривається ось така анкета. Ми її заповняємо. Фамілія, прізвище, ім'я по батькові, адреса доставки, куди вам будуть доставляти, або пишете свою адресу, якщо буде доставка Укрпоштою, або пишете відділення пошти, якщо новою поштою. Вписуйте своє найближче відділення. Тут свій телефон, емайл, тут собі придумуєте пароль для входу на сайт і реєструєтесь. Після цього, як ви зареєструвалися, собі йдете і шукаєте по сайті, яку ви собі хочете модельку вибираєте. Ось тут є з лівого боку, тут є, вибираєте масштаб, який перелік масштабів. Давайте зараз вам попробую збільшити. Ось. Тут перелік масштабів. Ось вниз, йдете вниз, тут є виробники різні. Автоісторія, автолегенди і так далі. Купи всі, тут дуже багато виробників є. Вибираєте виробник собі. Вибираєте модельку, яку вам сподобалась. Ось, ну, давайте вам наведу приклад, напевно. Ось є культове авто. Польська серія. Цей жук. Заходите, клацаєте по тому жуку. Він вам відкривається великим таким зображенням. Можна навіть ще клацнути і подивитись. Збільшене зображення. Тут є різні види. Ззаду, знизу. Ось. Якщо він вам сподобався, бажаєте купити, натискаєте, ось тут така є кнопка «Купити». І пише «Товар доданий в корзину, в кошик». Ось тут збоку, ось є кошик, натискаєте, виходить вам той кошик, натискаєте кнопочку «Оформити замовлення». Відкривається вам така експрес-накладна, скажімо так. Заповнюєте також свої всі дані, як, ну, ви вже зареєстровані, вони тут є. Ви обираєте спосіб доставки. Нова пошта. Нова пошта, тільки оплата на картку Приват 20, на картку Приват. Заходите на сайт Приват24. Або якщо у вас немає відділення Приватбанку, або з терміналу Приватбанку оплачуєте, або йдете і оформляєте собі картку, або Укрпошта, тут можна вибрати, тоді можна оплатити при отриманні товару. І тут, якщо у вас є якісь побажання, тут можна дописати побажання і натискаєте ось цю кнопочку «Відправити замовлення». На другий день зранку, або ж якщо ви зробили замовлення до обіду, вам зателефонують з радіатора, ще конкретніше обговорите замовлення своє. І якщо ви замовили на нову пошту, оплачуєте, і після оплати вам його вишлють. А якщо Укрпоштою оплата при отриманні, то тоді вони вам висилають і ви вже оплачуєте на пошті.
Якщо вам щось не зрозуміло, тут є ось такий пункт. Оплата і доставка. Тут все читаєте, тут всі основні дані записані. Ось тут є таке. Вимоги оплати, які є. Тут все є. Всі доставки. Нова пошта, Укрпошта. Тут все є написано, все досить ясно і зрозуміло. Якщо вам ще щось не зрозуміло, тут є ось номера телефонів, але дзвонити в робочий час потрібно. Є емайл їхній, скайп. Тут все досить ясно. Після того, як ви зробили замовлення, вам приходить електронний лист, там пише, що ви замовили, така накладна вам приходить. Що не ясно, тут все можна запитати, написати чи зателефонувати. Ось тут навіть є такий пунктик «Чаво» написано. Такі конкретні часто питання, які задають дуже часто і багато. От тут як оформити замовлення на сайті є, або як забув свій логін та пароль. Чи можна по телефону, можна просто їм зателефонувати і обговорити з ними своє замовлення, а можна навіть замовити по телефоні, не обов'язково на сайті. Ось тут все є, всі пункти. Почитайте уважно, тут все ясно сказано. Якщо щось ще вам не зрозуміло, запитуйте мене в коментарях, я відповім. Крім цього, є ще кілька магазинів різних, і там приблизно такі самі умови в магазинах. Звичайно, є свої нюанси в кожному магазині, але в основному це так і працює. Так що, кажу ще раз, кому щось ще не зрозуміло, будь ласка, мене запитуйте. Я вже багато років купую в різних магазинах, так що чим зможу, допоможу. До зустрічі.